Всім доброго дня суток. Закінчились свята. Починаємо робити об'єкт. Це навіть не знаю, як назвати. Дуже невеличкий коридор. Отак от. Тут. Це квадратів буквально 10. Будемо робити, давненько вже не робили, пікадо, мармарин. Я кажу пікадо, мармарин, пікадо, марсельський воск, як по-різному кажуть. Маємо зробити ось таку річ. Така невеличка фактура. Що характерно для цієї штукатурки? Колір дуже насичений. Фарбувати її просто кольором по-білому, воно буде дуже, дуже рябе. Тому етапи такі. Наноситься іншпатель, моделюється фактура. Потім, коли висохне, фарбується кольором, таким болотяно-оливковим. Колір називається E0932. Простою фарбою, не обов'язково якоюсь миючою, тому що зверху покривається лазур'ю. В даному випадку, щоб здешевити цей весь процес, ми замість лазурі беремо панельний лак, додаємо тоді туди колір E933, трошки, буквально там, з розрахунку, так як на 100 грам, на 1 літру, 1/10. І додаємо срібло фейдаловське. Тоді, коли висохне ця фарба, фарбуємо і протираємо шпательком. Ну, це все в процесі ми покажемо. Зараз отакий коридорчик, проклеїмо скотч і будемо наносити сам іншпатель. Шпакльовка біленька, підсихає, стає ще білішою, моделюється елементарно. Трошки неудобно, тому що я сам. Ну, це вже пройдений етап. Та як би. Це в кожного свій почерк. Тут ми трошки отак виходимо, страху нема, тому що потім воно зіб'ється наждачечкою, як підсохне. І відповідно колір буде той самий, тому я не переживаю, що воно там трохи зайде, це що страшно. І моделюємо. Наносимо тоненький слой. І отак на стартову штукатурку прям заходимо. Так, щоб було. Таким методом, коли наноситься, дуже багато спасти можна угли. Якщо угли не рівні, прям заштукатурені, так як от тут, стартовою шпакльовкою, штукатуркою, ну, нічого страшного. Сама фактура, сам той марсель, цю всю справу скриває. Тому якщо маєте якісь такі нерівності, наприклад, здерли обої, так як в цьому випадку. Тут здерли обої, були такі бумажні обої обичні. Їх здерли і захотіли люди щось таке міцніше. Тому це ідеальний варіант, щоб не вирівнювати стіни, не вишпакльовувати, не витрачати гроші на шпакльовку як таку і на роботу, платити за роботу майстрам. Ось наш об'єкт, який підсох. Це вже на другий день. От, наприклад, ця фактурка. Що ми зробили? Ми трошки пройшлися наждачкою такою, трошки, щоб збити соплі і щоб легше було фарбувати. Ну, цей коридорчик настільки невеликий, що я навіть не бачу сенсу тут застосовувати валіка, тому будемо працювати кістю широкою і тонкою. Все це пофарбуємо.
Ну і більший, відповідно, шар накладеться, треба буде тільки одного шару. Тож фарбуємо. Можливо, хтось не знає, от така кісточка. Ворс штучний. Це пластмасове. Не беріть натурального ворсу, тому що для водоемульсійних фарб краще, щоб був штучний ворс. Він набагато краще заповняє, менше лізе. Ну, одним словом, він кращий. Ну і фарбуємо. Тут, власне, показувати, як фарбувати. Нема чого. Як-небудь, аби заповнити, щоб не було білих проміжків, таких прибірів. Єдине, що можу порадити, фарбу обов'язково треба брати, щоб хорошо крила. Якщо ви зверху її закриваєте лаком, зверх там таких способностей, щоб вона милася, таких вимог до неї не обов'язково. Основне на даному етапі нам фарба потрібна для того, щоб вона дуже добре закривала. Ну, цей фрідал криє без проблем. Тут є один шар. Ну, щоб ви собі розуміли, ми в два шари фарбувати не будемо. Тут є десь один шар, я глибо відводив. Він вже підсихає. Ну, власне, ось тут знизу. Закриває ідеально. Ну от, фарба висохла. Зараз лакуємо. Змішали лак колір 932 плюс срібло десь на відсотків 30. І отак стягуємо, щоб зробити рівномірне покриття таким автомобільним шпательком. В принципі, він найкраще забиває пори і найкраще стягує. Ну ось таке, як колишнє. І тепер те, що ми зробили.